Я тут опинився, тому що я проводив колегу. От, взагалі я в метро не ходжу. До війни відношусь трошки так, як життєрадісний пофігіст. Тому що чим більше чогось боїшся, тим більше ти притягуєш. Ми навчаємо проводити серцево-легеневу реанімацію на догоспітальному етапі, навчаємо зупиняти кровотечі, боротися з якимись станами, які найчастіше виникають, і звичайні пересічні громадяни можуть розпочати надання допомоги до моменту приїзду бригади екстреної медичної допомоги.